На місці ми побачили, що після, як свідчать очевидці, після взривної волни зразу перекриття впало. Труп і обгорівши автомобіль були, знаходились біля це. Ускладнення гасіння пожежі було тим, через те, що розривались каністри і бензин розтікав по всьому гаражу. Ми поводили стволи і ще до цієї пори, зараз вон працюємо, роблять інженерні роботи. За перший квартал цього року до нас в пошуках роботи звернулося 2300 громадян, незайнятих трудовою діяльністю. За другий квартал і половину місяця липня вже звернулося 3000 чоловік. На даний момент в нас в центрі зайнятості перебуває 11700 громадян, незайнятих трудовою діяльністю. З них уже 7000 набули статус безробітних. Іде в порівнянні з минулим роком, відповідним періодом, першим півріччям минулого року, тенденція росту рівня безробіття. З 20 липня 2000 року вводиться наступний порядок видачі проїзних документів. Людина повинна підійти до каси, пред'явити будь-який документ, який засвідчує особу, паспорт, посвідчення, де є фотографія і фамілія, і одержати квиточок. Також з цим документом вона повинна зробити посадку до поїзда, до вагона. Хвилин 5 довше. Мається на увазі, виписують квитки, все. А як ви вважаєте, потрібен такий порядок? Я думаю, що не потрібно. Треба, щоб квитки були в касі. А такий порядок не потрібний. А в нас ніколи квитків немає. Яка різниця, для кого я беру билет? Мені треба билет, я прийшла, взяла. Для кого мені треба? Фамілія? Я рахую, не потрібно. Це я вважаю лишнє зовсім введено. Це тільки клопоту і касіру, і пасажирам. А для кого садила? Ну а чому так стільки багато? Ну чого багато? Що, я тільки не одна? І треба дати і дітям? Як же ж так? На що я зайняла города і мене облих буде лежати? А вони могли вирвати ну. Після попередження? Без попередження. Він вже був в головках, що мені шкода його виривати. Спріжджі віку мак сіяли і не було наркоману, правда? Мак же ж був, а наркоману не було. Пусть дивляться за наркоманами. Хто їх розвів? Хто їх розвів? Ну скажіть, хто їх розвів? Ми? Ви? Ето? Хто розвів? Але мак, ну це не проблема. А завтра з картошки не життя. Ну завтра пшениці, і що ми, значить, будемо голодні сидіти? Ну а що людям? Треба ж теж мак, а що ж ви думаєте? Люди хочуть свою мати, знаєте, як воно раніше було все. Тільки що зробити, що такий час? Не кожен винен в тому. Не знаю. Це просто, як то кажуть, хоч прощення повинно бути на перший раз. Що там, для себе похідом. І 10 маковинців похід доходить до себе. А якщо 7 соток? До 700 штрафа не посіє. Для своєї діти люблять теж пирога з маком якогось. Я навіть старий сам і теж люблю пирога з маком. А що ж це читають? То не вред, то не на продаж. Я не сію і другим не кажу, щоб сіяли. Без маку можна прожити. Можна сказати так, що суд у нас гуманніший в світі. Тобто за мою практику це, напевно, більше 30 кримінальних справ було порушено по посівам. Ви самі бачите, що не за маленькі площі, а за дуже значні площі, до 10 тисяч рослин маку. От. Покарання завжди одне. По моїй практиці це 5 років позбавлення волі з відстрочкою приговору на 1 рік. Ну там ще залежно від сімейного положення там, штраф чи або без штрафу. І люди не бояться просто відповідальності за незаконні посіви маку. Схоже на те, що проблема незаконного вирощування маку ще не скоро буде вирішена. Для більшості порушників це єдиний спосіб заробити собі на прожиття. А тому ніякі заборони та передбачена законодавством кримінальна відповідальність не ставатимуть їм на заваді і надалі. Заготівля до регіонального ресурсу зерна повинна відбуватися залученням коштів місцевих бюджетів. Тільки в такому випадку можна казати на ефективне проведення політики стримування зростання цін. Ті заходи, які будуть вживатися, повинні бути взяті особливо під контроль і депутатським корпусом. Депутат Слабенко, який принципово займався і зараз займається, і вивчає детально до молекулярного рівня стан формування регіональних ресурсів, трактує це зерно як зерно нерегіональних ресурсів.
Ну, відповідь у мене отака. Якщо дивитися і виходити з умов наказу Мінагрополітики, це зерно регіональних ресурсів, бо хлібопеки купляли його і за власні оборотні кошти, але ж направляли на випічку хліба, попри все, для волинського населення. І якщо дивитися по закону, то це не регіональні ресурси. У мене тут зберігаються документи, я міг би показати один із договорів, яким чином формувався регіональний ресурс зерна, що для більшості юристів міг би стати дуже цікавим документом з точки зору юридичного ноу-хау, розробленого в надрах нашої влади. Є й такі прикрі договори, які, ну, принаймні, дивують з точки зору техніки юридичного виконання. Все це і привело до того, що відповідно на сьогоднішній день прийнято рішення, щоб все ж таки наша Волинська прокуратура здійснила перевірку і прийняла зважене рішення. Оскільки ми люди, які виконуємо накази і носимо форму, отже, якщо є вказівка, тим більше, що указ підписаний президентом, нормально сприйняли, значить, і будемо виконувати ті завдання, які будуть поставлені перед нами. Її давно треба було розігнати. Слід заховується десь за кущами, за деревом, за хатою, за поворотом, і слідить тебе спеціально. Якщо я нарушу, будь ласка, я за це заплачу. Але якщо ти спеціально виглядаєш, мене ловиш і пастку мені ставиш, то ти вибач, то ти не міліціонер, ти не гаїшник. Я вважаю так, що це дуже добре. І як далі, звісно, буде, але я думаю, що буде краще. Треба щось міняти, бо треба в корінь вирубати це все діло. В місті це взагалі, а між містами це просто пограбування на трасі, так сказати. Нема 10 гривень. Як є 10 гривень, то не буде на тебе протоколу, а і нема 10 гривень, буде протокол просто-напросто. В будь-якому випадку, бо кажуть, що треба мені протокол і все. Дивіться, що вони курять. Сержант, що курить. У мене пенсія велика, це саме. Я сам бувший працівник міліції. Подивіться, поцікавте, що вони курять. Все, більш нема питань. За яку ціну я маю в виду сигарети? Як воно зміниться, хто його знає. Так само буде воно, певне, те саме, і тільки що наче назветься. Таке моя думка. Як брали хабарі, так і будуть брати. Якщо виїжджає міліціонер на пост в службовій машині, то ще можна надіятися на якесь пом'якшення вироку, чи як сказати. А якщо виїжджає частною машиною і нагло тебе спіняють, можна сказати, гроші давай наперед. Я думаю, поміняється воно тільки не скоро. А другого виходу просто немає. Мусово піднімати. Все, почне на все рости ціна. На запчастини, паливо підросте, на запчастини. Так же саме все ж буде мінус або з шофера, або з хазяїна. Підприємцям, які надають послуги, невигідно буде... Невигідно буде експлуатувати по цих дорогах свої машини, тому що вони ламаються, запчастини дорогі, паливо дороге, так що ж тоді залишається? А ще ж водію треба заплатити. Давно пора. Я би сказав, що давно пора підняти ціну, тому що дизельне паливо піднялося вже давним-давно, а ціни не змінилися. Так як кажуть, що при підвищенні ціни на маршруті проїзд, всі будуть їздити в тролейбусах, так сказати, погіршиться перевезення пасажирів. І по цій причині не хочуть піднімати ціну на проїзд в маршрутках. Бензин став повищатися в зв'язку з конфліктом, значить, на Ближньому Востокі. І ситуація, напевно, що буде далі в тому плані ускладнюватися. Саме висока ціна Дніпропетровська, Дніпропетровська область. Бензин 4,30-95, у нас 4,15 був на вчорашній день. Ну, але надалі, певно, будуть і тут піднімати, тому що нафтопродукти, в основному завозні, своїх малий обсяг, як то кажуть. Скоріше всього, це, мабуть, я так думаю, винуватий хтось в державі, що ціна на паливо піднімається, хтось там щось крутить. Разом з тим державою вживаються заходи щодо пом'якшення цього впливу зростання цін. І в першу чергу це компенсується за рахунок внутрішніх ресурсів, тобто тої нафти, яка добувається в Україні, через продаж нафти власного виробництва на аукціонах. На жаль, не працює Херсонський і Одеський нафтопереробні заводи, і не в повну потужність працюють Дрогобицький і Надвірнянський нафтопереробні заводи.
Фактично сьогодні активно працює Лисичанський, Кремінчуцький нафтопереробні заводи, які в основному переробляють російську нафту. Ліки до артеріальної гіпертензії, ліки до холестерину потрібно приймати за будь-яких погодних умов. І тиск повинен бути за будь-яких погодних умов. Чи холодно, чи тепло, чи гаряче. Тиск повинен бути у людини навіть з підвищеним тиском. Особи з підвищеним тиском не повинні мати солонки на столі. Їсти звичайну їжу, але не досолювати і не вживати солоних продуктів. Тоді, коли ми говоримо про осіб з пониженим артеріальним тиском, то, як правило, вживання солі може дещо підвищити тиск, але це не у всіх. Я намагаюся бути якомога більше часу вдома проводити, в будинку, а так багато пити води і бути якомога менше на сонці, а десь в прохолодному приміщенні чи в прохолодному місці. А як з перепадами тиску? Негативно. Голова постійно, головні болі, і не тільки, ну, на собі відчуваю і на інших людях. Тяжко мені. І тим більше тиск дуже падає. Ви знаєте, вчора був 170 на 110, сьогодні переміряла, бо нічого не бачу. 130 на 60. Воду вживаємо, у ванні обливаємося. А стараюся не ходити так. Більше в приміщенні нахожусь. Нормально. Нормально переносите? Переношу. Нема перепадів тиску? Немає, нічого, я вдягнений. Бачите? Тяжко дихати, тяжко ходити. Ноги болять, голова болить. Саме перше, то голова болить. От, як жарко. Для того, щоб отримувати мінімальну пенсію, треба сплачувати до пенсійного фонду 207 гривень 50 копійок. Оце питання і покликана розв'язати ця постанова. Відповідно до зазначеної постанови, фізичні особи на спрощеній системі оподаткування мають сплачувати внески в розмірі не менше мінімального. Таким чином, якщо підприємець знаходиться на спрощеній системі оподаткування, сплачує єдиного податку 200 гривень, 42 гривні йде в пенсійний фонд як розмежування від єдиного податку. Решта, це нескладними розрахунками, 123 гривні 50 копійок, він повинен доплатити з власних коштів. Я приїхав в пенсійний фонд, тому що я почув, що десь почув, що от введена така постанова, от треба платити все. А як, що? Ну от приїхали, сказали до 20-го числа, значить треба буде їхати в касу платити, для того, щоб не було якихось фінансових санкцій. Фінансування зараз здійснюється з місцевого бюджету. На цей рік для отримання дільничної лікарні виділено 486 тисяч гривень. От в основному, основна сума йде на заробітну плату. Це 314 тисяч, що складає 65% від загального фінансування. Приїхала, хотіла лягати в лікарню. Врач ж не проти лікувати, але закрили лікарню на десь на скільки? На місяць, і хворі лежать вдома. От. І нема кому оказати першої допомоги. Ну, часто врач приїжджає додому. Якщо вже така криза, то лікар приїжджає додому, Олексій Іванович, і нас вдома лікує. Тож закрили, я і пішла звідси недолічена. Через те, що закривали. Мені ще треба було днів 3-4, і от вже дві неділі я вдома, і так мучуся, і всю сім'ю заразила цим кашлем, і я ж то називається. Ну, такий переходний, він не простудний, а вірусний. Uh-huh. От. І недобре вийшло з тим кашлем. Ну, що зробиш? Ніхто не винуват. Ну, сьогодні я прийшла стати на облік. Стати на облік, так? А як часто от ви своєї малечі звертаєтеся сюди, до лікарні? Ну, дає Бог, що ми хворіємо не часто. Uh-huh. Звертатися часто не доводиться. Ну, як потрібно прививки робити, приходимо, щеплення. Але якщо звертаєтесь, то лікують гарно? Ну, не знаю, мені подобається. Все-таки в нас є якийсь моральний аспект. Якщо ми патріоти краю, якщо нам це не байдуже, я думаю, що потрібно внести якісь корективи, змінити, і щоб принаймні в рік 20-річчя нашої незалежності ми не мали такого ганебного явища, ганебного факту. Коли я отримав цей патент на руки, тобто там в законі, Ема Вікторівна скаже, ну,
як там іде прописано, тобто, якщо я нарушаю певні норми моральні, якщо я, це вже символіка використовувалася раніше, чи, наприклад, воно було б запатентовано Волинню, я б не мав би ніякого повного права, і мені б в Києві надали б відмову. Ну, коли я отримав це на руки, я тоді почав повне виробництво, це виготовлення кліше, яке, за допомогою якого виготовляється туалетне, ну, сама етикетка. Ну, ця етикетка йде санітарно-гігієнічного виробу. Я не наголошую, що це є туалетний папір. Це є санітарно-гігієнічний виріб, який використовують всі люди в всьому світі. Тобто це іде зазначення самого бренду, назва Волинь. Ну, гарна упаковка замку. Ну, тим більше Луцький замок, він же ж на Волині стоїть, тому ну, сумісно. Та нічого, нормально. Тож природно все-таки. Не подобається, що на туалетному папері наша гордість Луцький замок. Символ, по суті, Волині. Не подобається. Неморально. Упаковка? Упаковка примітивна достатньо, така, як і всі решти. Вона нічим не відрізняється. Тільки слово «Волинь» – рідне слово. Такий патріотизм трошки специфічний. От. Ну, але це справа виробника, я думаю. Я вважаю недоцільною. Чому? Ну, тому що атрибутику нашого міста не варто використовувати на таких речах, як папір туалетний. Я навіть не звернув увагу. Туалетний папір, значить туалетний папір. А що там намальовано, ну, це мене не стосується. Не спостерігається стабільного нарощення показників по оповіщенню у Маневицькому, Шацькому, Торійському районах. Покращується стан справ та є відповідні зрушення в Володимир-Волинському, Луцькому, Ратнівському районах, містах Коваль, місто Луцьк та місто Нововолинськ. Кращі показники на протязі цього етапу оповіщення в Горохівському, Локачинському, Любомльському, Іваничівському районах, які працюють стабільно і нарощують свою спроможність. Завершили заходи по оповіщенню тільки в Ківерцівському районі. Оповіщено 100% військовозобов'язаних, які підлягали оповіщенню. У нас город і виходить там така ділянка велика борщовика. І щоб він не виходив на город, щоб там більше не було наслідків, то ми його скошували. Я косив борщовик і попікся ним. Ну, він сам не пече, це його сік пече. Спочатку у мене також тато ним попікся, і потім вже я попікся ним. І як я попікся, мені об'яснили, що це, ну, що воно, як будто би лікарства якісь мають бути, але якимись народними методами повинно воно лікуватися. Ну, опіки. Ну, не такі, як від вогню, вони не почують навіть, але довго дуже гоїться. Воно зовсім не болить, воно навіть, ну, просто якась рана невеличка. Ти навіть порізся, буде трошки больніше. Я просто його не дер, бо як його дереш, воно, по-перше, довше буде заживати. А так я нічим не лікував, сметаною можна, кислою. Випадки трапляються десь в середньому до 10-15 випадків на рік. Називається це фотофітодерматоз. Виникають ураження шкіри після того, як людина контактує з борщівником, не обов'язково тільки з борщівником, можна з іншими рослинами, які виробляють фотокумаринець. Коли попадає ультрафіолетове проміння на ділянку, яка контактувала з цією рослиною, виникають різноманітні ураження. Може бути почервоніння, може бути деепітелізація ран, тобто злазить епідерміс, верхній шар шкіри в ділянці ураження. Ну, більш глибокі рани зустрічаються досить рідко. Стосовно даних гаражів, немає жодних документів по цих гаражах. Відповідно, відсутні будь-яка інформація стосовно власників цих гаражів. Наші працівники неодноразово виходили сюди на місце, здійснювали опитування жителів цих будинків для того, щоб встановити власників. Це, скоріше всього, двійники є таке поняття автомобілів, і ці всі речі є підроблені, тобто це ціла схема обігу нелегальних автомобілів на території України. Ми теж сьогодні повідомили уже навіть місто Київ, що є така ну, вагома знахідка. Наприклад, номера 37, 41, 30, тобто там, наприклад, такі номера 73, 63, 63, тобто такі номера, які коштують, в принципі, не дешево і використовуються, ну, ми вже розуміємо, не на Славуті і не на Жигулях.
Роботи ведуться фактично зараз по всьому місту. І ремонт прибудинкових територій, і ремонт доріг в приватному секторі. Зараз будемо починати капітальний ремонт доріг вже. Відповідно, вулиця буде Василя Мойсея, на вулиці Шахевича вже розпочалися роботи з облаштування тротуарів. Після того, як облаштуємо тротуари, перейдемо до самого дорожнього полотна. Також буде відбуватися ремонт вулиці Ковальської, вулиці Набережної. Вкладений асфальт, модифікований, нового типу. Є деякі недоліки, тільки що звернув на це увагу радник виконуючого обов'язки міського голови Ігор Ігорович Поліщук. Отримав завдання директор департаменту ЖКГ для того, щоб ці всі недоліки були усунуті до підписання акту передачі даних робіт. Тут взагалі не було дороги, ґрунтова була дорога, і ми зробили так, щоб можна було їздити в будь-яку пору. Почала тріскатися моя квартира. Почала, от такі тріщини. Там далі за шкафом я не знаю, куди воно йде. Це була павутинка, а вона все время за останні пару тижнів вона робиться більшою. Вона все робиться більшою. І тільки не тут тріщать, і на тій стороні тріщать, і в залі тріщать, і в ванні тріщать. Як далі жити? У мене от я сижу, коли спокій, тихо. Приїде якась трохи тяжча машина, починає вібрувати вся квартира. У нас теж все труситься і дзвонить, і дзеренчить. І ми боїмося. Тріщин в мене поки що немає, тому що в мене ремонт зроблений і заклеєні шпалерами всі стіни. Може, там вони і є, я ж не буду відклеювати зараз. Якщо у нас щось, не дай Бог, станеться, хто відповідає за життя наше, за життя моєї мами, за життя всіх мешканців цього будинку? Ми почали надходити численні звернення мешканців вказаного будинку, скарги на постійний шум, власне виконання будівельних робіт. Нам було здійснено виїзд на об'єкт. На той час замовниця на перевірку не з'явилася. В перевірці була присутня поліція, так само мешканці будинку. Складений був акт про те, що не допущено нас до перевірки. Вона не тільки без сусідів не має права власне втручатись в несучу конструкцію, а це повинна пройти спочатку технічна експертиза, яка могла б дати підстави для такого втручання. Розумієте, що це проріз в несучій конструкції. Це серйозна досить річ, яка може підірвати несучі здібності взагалі цієї споруди. Тобто, кому це? Без дозвільних документів така діяльність взагалі недопустима. Ми не давали дозволів на таку діяльність. Роботи по спеціальності не знайшла, та і в Польщу не хочеться їхати. А тут така державна робота якось, думаю, може буде якийсь кар'єрний ріст. Треба комусь служити, треба комусь захищати Україну. І не хочуть хлопці, підемо такі, як ми. Та хотілося ближче бути до сім'ї. Чоловік тут, і він завжди на роботі пропадає. Пропадає. Я тепер буду з ним пропадати. Я ніколи там зарядку зранку не робила. Дуже добре, що ми от вставали зранку, був якийсь розпорядок дня, робили все, що тільки ми не робили. І ми і стріляли, і дуже багато всяких тренувань було по розбиранню зброї, по тактиці зброї, дуже багато всього цікавого. Хоч було важко, наприклад, поїхати в броні на полігон, бо це повністю в броніку, але от мені дуже подобалось стріляти, і я відстрілялася дуже добре. Я думаю, що це обов'язок кожного чоловіка пройти військову службу. Туди я як і хотів, так і попав. У мене друзі теж служили в Нацгвардії. Я теж вирішив сюди. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Дай вам складання військової присяги. Служу українському народу! А родина якась є? У мене нема, знищі з могил. У мене теж нікого нема. Брат, і то сволоч. У мене ще з могил в городищі, я осталась одна на звід якого. Ні братів, ні сестер. Нікого, шість могил. У мене хата є, квартира. У вас є квартира? На 40-му, на комната. Жінка, я син, 13 років малому, Дімі. Ну. То що, посварився і сюди приїхав. Вона мені нерви їсть. Ви кинули сім'ю і приїхали сюди. О, дивіться, навіть... На день-два. Оце є Наташа, оце є бомжихи. Двоє дітей. Вже дочка приходила і каже, мам, я тебе здам, полічу все.
каже, я не хочу, мені тут лучше нравиться. І як вона сказала до людей з базару, мусор – це мій дім, а бутилка – це моя сестра. Розстелили тут коврик, вони тут любощами займалися. Я кажу, і дитина там, справді, я кажу, ну, звісно, вони були не в належному стані, зрозуміло це, але дитині закриваєш очі, ми розвернулися, пішли в іншу сторону. Тобто ти навіть не можеш пройтися тут. І агресивно дуже ставляться до наших водіїв і ну, там просто кидаються і не дають забирати ці речі. І ми вийшли заручниками цієї ситуації, бо місто, виходить, не прибране, а прибрати ми не можемо. На жаль, дуже багато було людей, які спочатку погоджувалися, ми встановлювали документи, тут встановили неділя, пройшли, вони знову розказали, або згоріли, або втратили. То їхній спосіб життя. Вони не привикли до дисципліни, до того, що то треба прийти в такий-то час, помитися, бути чистеньким. Хоча, кажу, в нас в установі вони це все можуть отримати і отримати безкоштовно. На місці події екіпаж патрульної поліції одразу затримав чоловіка, який вийшов і своїй сусідці, власне, дізнався у скоєному. Це 62-річний лучанин. Там взагалі голови немає, там перерубано все. Я в цьому будинку живу, вона завжди до мене чекала, ховалася в мене. А як він їй погрожував постійно? Він постійно, він все життя її погрожував. Він все життя її до стіни геть цвахами пальці колов. Я бачила свої очі. Він ніколи не боявся. А він зловживав спиртним? Ні. Що? Чому він так сам? Ну, який шизофренік чи що? Він десь працював, не працював. Який спосіб життя він вів? Спосіб життя крав, ходив, ключі в'язками там мав. І кури на балконі тримав, крав по людях, що тільки. Злодюга, бандюга. Тож не було грошей, щоб купити квартиру, тож треба мати гроші. Вона бідненька виживала з цієї дитини. Танечка, вона бідненька вчилася і вивчилася. Ай-яй-яй. Не хочу навіть про нього говорити нічого. Ой, не хочу. Чого його не посадили? Чого його танче не посадили? Оскільки він і здівався. Ну, це позитивно для нашого міста, наше місто оновлюється, робиться краще. І ну, для людей, для лучан це чудово, звісно. Мені подобається, ну, перше все, що дорога буде краще людям їздити, пересуватися по місту. Ну і звісно, тротуари, це все оновлюється, робиться комфортніше місто і всім буде краще. Ну то добре, все-таки він вузький, якби там не було, буде ширше. Це добра справа, якщо розширяється. Проспект все-таки, як би там не було. Якщо це буде для людей, то це тільки буде на користь. Бачимо, що фактично до вулиці Вавілова вже завершили прокладання всіх мереж, тому що ми міняємо зливову каналізацію і загальнофекальну каналізацію. І там, де необхідно, міняємо окремі ділянки водогону і міняємо переходи теплових мереж, закладаємо, скажімо, футляри для інших і для інших мереж. Це і відеоспостереження, і електрика для знаків, тому що окремі знаки дорожні будуть з підсвіткою і багато іншого. Тривають роботи по заміні мереж водопровідних, каналізаційних, заміни мереж теплотрасу, закладання резервних труб під кабеля, заміна всіх необхідних мереж та влаштування нижнього шару. От як ви бачите, вже на ділянці від Шопена до Вавілова було влаштовано нижній шар вирівнювання. Плануємо, можливо, якщо вдасться і вспіємо по роботах, можливо, ще кусочок також вдасться доробити такого самого нижнього шару по проспекту Волі. Вони її застали в хаті, вона була в хаті, вони приїхали. Поговоривши з її адвокатом, вони вийшли в хату, залишили її в хаті, і її чоловіка в хаті, а самі уїхали, бо з ними поговорив її адвокат. Ну так само, напевно, адвокат поговорив у поліції, що до цієї пори, за скільки місяців пройшло, і ніхто ніяких дій не приймає. По факту тілесних ушкоджень кримінальне провадження не розпочиналося. Чого? Це питання не до мене. Моїми працівниками, моїми колегами було здійснено перевірку і вам дано відповідь. Де ця відповідь? Я не знаю, я її вам не давала.
яка відповідь надходила, який запит, заява ваша надходила на мене, я вам відповідно дала правильну відповідь. І там все прописано. Можливо, я не вписала прізвище вашого цього Василя Вакулика, написала тільки одну Оксану. Ну це просто чисто граматична помилка. Якщо ви вважаєте, що наші дії якісь незаконні, вам це не подобається, ви можете право звернутися в прокуратуру. Я ж заяву писала в поліцію, не в прокуратуру. Ну я ж до вас писала заяву. Чому ви не розглянули? Я скільки до вас сюди приходила, ви ні разу не сказали, що моя заява не розглянула. Тільки все на розгляді. Прийдеш, нема нікого. Прийдеш, то тоді прийди, то тоді прийди. Ну ніхто не сказав, що до цієї пори ніхто не відкрив цю справу. Ніхто навіть її не розглядав. Навіть не треба, щоб відкривав. Ніхто навіть не розглядав її. Чому так сталося? Чому так сталося? Це з дозволу поліції, це я маю заходити сьогодні до матера в хату, і мене там мають кожен раз чупти по голові, так? Да? Це правомірні дії поліції, так? І з дозволу... Ви провокуєте на якісь негативні наслідки? Ні, я так кажу, ну... Ви провокуєте мене на якісь... Ні, я не провокую, я просто питаюся, що ви не розглянули мою заяву. Ви говорите, ніби так. З дозволу поліції. Ви провокуєте мене на якісь ну, негативи? Ну, тому що 4 місяці, розумієте чи ні? 4 місяці. Ви провокуєте мене на негатив? Я не провокую вас на негатив, просто мені обідно, що я написала заяву, звернулася до вас в поліцію, ви мене скільки часу протягнули. А представте, якщо я сама сюди приходжу. Це постійно така відповідь поліції. Звертайтеся туди, приходьте тоді, приходьте тоді, а відповіді немає ніякого і результату немає ніякого. Бо я, так як ви самі бачите, вже 4 місяці не відкрита навіть справа. Ну, справу, як кажуть, затерли, та й по всьому. Проста людина, якщо щось їй потрібно, вона нічого не доб'ється. Мене мама ще навчила вишивати ще з 6 років. Я ще не вміла читати, але вже я вишивати вміла. Воно йде від батьків. Моя бабуся вишивала колись вечорами при свічках, і вона так розказувала, і мама моя вміла вишивати, вона теж мене навчила. Через мій гурток прийшли дуже багато дітей. У мене були такі роки, що у нас в кабінет був маленький, у нас не було де сісти, у нас діти просто за столом стояли по кругу. Пропрацювала я в будинку школяра дуже довго. До 18-го року. Дітей залучити до вишивки рукоділля можна, коли ти любиш сам цю роботу, її працюєш, до тебе дітки підтягуються. Не скажу, що всі, але більшість. Минулий рік ще в мене були гуртки, то на гуртку в мене вже більше працювали хлопці, як дівчата. Хоча хлопці вишивають, займають і місця. На уроках трудового навчання в мене працюють всі, і хлопці, і дівчата. А якщо ми вишиваємо, вишивають всі. Хлопці вміють в'язати, теж був такий випадок, що в мене один хлопчина, козей Діма, він в'язав гачком. Ми теж займали місця з ним, він в'язав і серветки, і йому подобалося, він приходив. Ми стараємося йти з часом в ногу, кожен рік долучаються нові і нові техніки, і ми їх дітям розказую, показую, і сама вчусь, і їх навчаю. От, наприклад, плести гердани. Я попробувала, купила станочок, попробувала сплести один, і мені Бог нагородив, мене є син і 3 дочі. Вони доєдналися і вони мені вже плетуть в подарунок ось такі гердани. Ми не станочок є, і ми на станочку його плетемо. Хоча можна вручну, але на станку легше і простіше.